Городок виглядає ошатно за будь-якої пори. Тому посприяла природа та й господарі містечка, які упродовж століть дбали про нього, намагаючись не уніфікувати всю ту природну неповторність, а додати їй шарму. Може тому, що тут, відколи існує це містечко, проживали різні етнічні групи, і кожна додавала своїй малій батьківщині власного колориту. Поляки, євреї, українці та інші народи, плекаючи тут власний дім і власну справу, дбали й про місто, в якому вони жили. Після турецької окупації, яка відбулася в 1672-1699 році, життя в городку фактично замерло. Його власники, а тоді власниками були шляхтичі Замойські, вони вирішили відновити тут і ремесло, і торгівлю, і взагалі життя в містечку. І тому перевезли переселенців із Мазовії і Польського Поозер'я. І так у городку з'явилися перші поляки, які фактично на той час склали більшість населення. Ну, в народі їх прийнято називати мазурами. І тому от та польська громада вже протягом 18 століття і у 19 столітті складала більшість. Так, у городку з'явились і пустили тут міцне коріння поляки. І хоч упродовж його буремної історії різні диктатори та їхні посіпаки не раз намагалися винищити католицьку спільноту, тутешні нащадки Речі Посполитої вже давно вважають себе 100% українцями і не мають наміру зрікатись цієї землі. Тож і нині в містечку проживає потужна польська спільнота, яка, незважаючи на давно змішані долі та шлюби, зберігає свою самобутність. Про це свідчать і численні католицькі об'єкти, розташовані переважно в центрі міста. Інститут богословських наук Непорочної Діви Марії. В свій час побудований він в кінці 18 століття за кошти благодійників Замойських. На сьогоднішній день тут інститут католицьких наук. Ну, теж, за легендами, звідси фактично це таке серце підземних ходів, і звідси підземні ходи вели в різні частини міста і до фортечних мурів в тому числі. І ще такий цікавий момент, що після того, як Богдан Хмельницький зруйнував фортечні мури при в'їзді в городок, то з їх залишків, з каменя, власне, і був побудований пізніше інститут релігійних наук. В різні часи тут був і будинок Милосердя, де опікувалися бідняками, і школа ченців, і навіть у радянську епоху – управління сільського господарства. Та вже на початку 90-х років минулого століття приміщення знову перейшло під юрисдикцію католицької церкви, і тут розмістився інститут богословських наук. Неподалік тут проходять підземні ходи, і, власне, ну це навіть не легенда, а це правда. В свій час хлопчики залізли в ці підземні ходи і знайшли такі воскові круги. Вони довгий час стояли, а потім, так при потребі, при господарській потребі, їх розтопили, ці воскові круги, і виявили там срібні монети. Ось такий був клад, знайдений саме в цих підземеллях. Взагалі, городоцькі підземелля – тема окремого дослідження та окремої розповіді. Практично весь центр міста стоїть на підземних лабіринтах, тож різноманітні зсуви ґрунту та несподівані обвали – тут справа звична. Все містечко-городок, от, і особливо це центральна частина, воно на підземеллях фактично побудоване. Підземелля цікаві тим, що вони розміщені в два яруси, тобто такі двоповерхові. Є такі підземелля, в які можна було в свій час в'їхати величезними такими фірами, як в той час казали, коні. Тобто під землею, життя під землею було. Тобто містечко під містечком таке своєрідне було. Під час набігів всі жителі тікали під землю. Навіть кажуть, що Устим Кармелюк теж багато разів був саме звідси. І усі конокради от Поділля тікали в городок в свій час. Тому що казали, якщо конокрад вже попаде з кінями у городок, то він провалиться як під землю. Поділля – цікавий регіон. Тут на кожному хуторі вам розкажуть, що саме в них переховувався Кармелюк. Два століття минуло відтоді, як він ватагував у цих краях, а люди досі згадують його ім'я. Видно, таки справді був непересічним чоловіком. Однак повернемось до наших підземель.
позаду мене магазин «Тритон» тепер. На той час це і був універмаг. І в початок 90-х років саме цей магазин пішов під землю. От в 50-х роках, коли магазин «Універмаг» будували, будівельники натрапили на хід в підземелля. Хід в підземелля, він був розміщений там десь приблизно на глибині там 7-8 метрів, опустилися ще нижче і, власне, побачили там таку картину, що був такий бункер своєрідний, закриті двері, така кімната з закритими зсередини дверима. Двері вилимали, і всередині було два скелети – чоловічий і жіночий. Власне, хтось навіки себе там поховав. Певно, вже ніхто і ніколи не розкриє витоків цієї трагічної історії. Хоча це не єдина місцева оповідка. Оповитий легендами і ще один тутешній об'єкт. Йдеться про чудотворний образ святого Антонія Падуанського, який зберігається в костелі святого Станіслава. Але спочатку про сам цей храм і про того, завдяки кому цей костел був збудований. Якби не священник родом із Прибалтики Владислав Ванакс, який з'явився в городку в 70-ті роки минулого століття, то, напевно, й цього костелу ніколи б не було. Практично з невеличкої каплички в 70-х роках, в кінці 70-х років, отець Владислав Ванакс зумів, на той час це радянські часи були, переслідували там за Слово Боже, а вже за будівництво, що й казати. В той час, коли не можна було дійсно будувати релігійні храми, він зумів методом там реконструкції, скажімо, добудов кожного року, там він готував документацію, кошториси, і на реконструкції, вже не на будівництво, тому що будівництво було заборонено, а він проводив реконструкції. І кожного року щось добудовував зі всіх сторін, і тут вийшовся такий от прекрасний храм, храм святого Станіслава. Можна сказати, що колишній латвійський фермер, який мав будівельну освіту і несподівано для себе самого відчув незборимий потяг до служби Божої, з'явився тут в потрібний час і в потрібному місці. Це 76-й рік, якби городочани, католики, от етнічні поляки і не тільки православні люди, якби вони тоді не прийняли отця Владислава Ванаксла, не повірили йому, не полюбили би його, то, напевно, що на сьогоднішній день городок не був би от таким особливим містечком на Хмельниччині. Напевно, що не було би духовної семінарії, не було би побудовано на території Городочини і Чемеровецького району 29 костелів, власне, це вже в 90-ті роки було побудовано. Не було б школи з польською мовою навчання, однієї дійсно з найкращих на Поділлі. Не було б Інституту богословських наук, і городок, напевно, щоб її не називали так по-особливому «Маленька Варшава». Оце все дійсно завдяки отцю Владиславу Ванаксу, який у 2001 році отримав визнання таке в католицькому світі «Тотус» – це людина року нагородження він отримав в Польщі. І в 2001 році, власне, він і відійшов в світ інший. Тепер отець Владислав спочиває поряд із храмом, який він воздвигнув не лише своїм розумом і руками, але й власним серцем. А ще за колишнім звичаєм тут знайшли собі вічний спокій члени знаменитої родини броварів Скібневських. В свій час це були відомі на Поділлі бровари, і найкраще пиво варили практично в селі Старе Поріччя, в селі Нове Поріччя, поблизу Городочини, це близько 20 кілометрів від міста Городок. І от, власне, під час Першої світової війни австрійці, коли потрапили на Поділля і в село Поріччя, вони попробували зразки пива і відіслали ці зразки в Австрію. І ось така легенда ходить, що вони хотіли це обладнання, настільки пиво їм сподобалось, воно було не гірше, можливо, і краще, ніж австрійське на той час, наскільки воно їм сподобалося, що вони вирішили це обладнання вирізати і вивезти в Австрію. І під час того, як вони це зробили, на обоз напали козаки. І відбили цей обоз. Ось така легенда. Повернулося обладнання, власне, назад. Повернувся сюди колись і образ святого Антонія Падуанського. Це святий, котрий народився в Португалії, а жив і послуговував в Італії. Святий Антоній з Падуї, його називають в народі Антоній Падуанський. Ця ікона, вона вже має десь біля 600 років. З цією іконою є зв'язано дуже багато різних легенд і, звичайно, чудес, які відбуваються тут, в цьому місці.
колись давно вона була у Кам'янці, і її урочисто перевозили сюди до городка. Її спочатку не урочисто перевозили до городка, і коли люди привезли, прийшли на другий день сюди до храму, то побачили, що ікони немає. Так, ікона начебто власним ходом повернулася назад у Кам'янець. Здивовані і трохи налякані ченці перепросили святого та знову повезли його в городок. І тоді отці також організували урочисте перенесення, і вже коли урочисто перенесли святого Антонія сюди у городок, то ікона тут залишилася, і від того часу люди тут приходять, щоб молитися і поклонятися, звичайно, дякувати Богові за заступництво цього святого. За свої 600 літ, кажуть, цей образ багатьом приніс зцілення і від хвороб тілесних, і від душевних недуг. Кожного року, 13 червня, є відпуст, це свято урочисті святого Антонія з Падуї. І завжди сюди приїжджали, навіть за комуністичних часів, дуже багато вірян, і це тисячі людей. І так само є по сьогоднішній день. Це кілька тисяч людей, котрі перебувають, щоб взяти участь у святій літургії і помолитися. І я сам є свідком багатьох зцілень, котрі відбуваються тут, в цьому місці. І навіть священники спеціально прибувають сюди, щоб тут сповідати, молитися над людьми, служити святу літургію. Кажуть, що тутешня святиня помагає навіть при екзорцизмі. Мовляв, перед образом святого з людини виходить усяка нечиста сила. Вірити цьому чи ні – особиста справа кожного. Але вже сам факт беззастережної віри може творити чудеса. Також є такі легенди, коли тут не було священників, то люди і католики, і православні, тому що тут не було православного храму, він також був знищений комуною. Люди підходили до вікон каплиці, і вони завжди бачили тут священника, котрий служив службу біля вівтаря. Але коли заходили в храм, вони цього священника не бачили. І люди казали, це святий Антоній служить нам літургію, служить службу. Не знати, Антоній посприяв чи ні, однак наша невеличка знімальна група поверталася з городка в чудовому настрої. Хоча ні знаменитого напою від Скібневських, ні якогось іншого стимулятора ніхто в той день не вживав. І на скарб у підземеллі теж ніхто не натрапив.